дві золоті, одна срібна та одна бронзова медалі. Неперевершено розпочала свої змагання легка атлетика. Сподіваємось, що в подальшому, дивлячись на підсумки першого дня змагань, в подальшому ми теж будемо виступати достойно. Так, щоб представляти Україну на міжнародному рівні достойно. Першою золото виборола Наталя Урсуленко у штовханні ядра. Чемпіонка перевершила власні досягнення – 14 метрів 55 сантиметрів. Такого результату не очікував навіть тренер. Дівчина готувалась до змагань сама. Наша спортсменка Урсуленко Наталія не штовхала так ще ядро далеко. І мається на увазі, що вона готувалася до Дефлімпійських ігор не в Україні, бо вона проживає в місті Маріуполь, і місто, на жаль, було знищено. Їй прийшлось виїхати, і вона готувалася дуже далеко від України. Хотілося б, щоб вона тренувалася разом з тренером. Сьогодні тут перший раз війшла, сьогодні перший раз. Тут перше олімпійське, перше місце. Ну, цілька року вона пішла п'ять разів на олімпіаду, вже п'яте. Друге золото у скарбничку легкої атлетики принесли Дмитро Руденко, Сергій Драч, Соломія Купріч та Крістіна Кіняйкіна. Команда змагалася у естафеті «Мікс» 4x400. Тренер каже, медаль очікувана. Ми не боялись нікого, у нас не було суперників. Це перше золото. Ми були впевнені, що ми побідемо, і ми побідили. Поступившись в Словенії, срібло виграла Катерина Потапенко – семиборство. Але на досягнутому дівчина не зупиниться. Попереду в неї ще дві дисципліни. Тож будемо вболівати та вірити у її перемогу. Виграла країна спортсменка із Словенії. Вона новенька спортсменка і молода спортсменка, сильна. Сьогодні, на жаль, вона була сильніша. Вибороли атлети і бронзу. Біг на дистанції 100 метрів. Призером став Микола Носенко. Долі секунди віддалили його від срібла. На ці Дефлімпійські ігри приїхало дуже багато країн, дуже потужних країн. Якщо збірна США не виступала на чемпіонаті світу, вони не приїжджали, то зараз вони приїхали. Дуже численна була команда Кенії, Еквадору, Домінікани, приїхав Маврікій, раніше його не було. Дуже-дуже багато країн. І ми не очікували такої кількості спортсменів та тренерів на цих Дефлімпійських іграх. Легка атлетика тільки почала збирати високі нагороди, попереду у них ще багато дисциплін, тож слідкуємо та підтримуємо команду. Разом переможемо!